там таких значущих подій саме в натівцях не було. Тобто може бути що завгодно, від насильства до побутових речей, як хвороба чи щось таке. Що може бути отруєння, могли грибами сім'я отравитися і їх разом всіх і поховали, тому що вмерли всі разом. Супровідні речі мають бути там гудзики, хрестики, щось от таке. Тобто, ну, якщо людей там, звісно, не от зовсім голими ховали, як це могло бути під час війни.